Вже стріляли. Троє хлопчики наші ранили, дуже ранили. Один ми його забрали бігом до нас, тягнули в кухні, а двох ми забрали на другий день. Ми їх держали. Держали у підвалі місяці, три неділі. Росіяни ходили хату-хату, спросили, чужой є, кажуть, та ні, нема чужой. 18 чоловік ходили по вулицю, хату-хату. Я дуже боялася, я сознання теряла. Як зайшли до мене у дворі, вони через вікно вистрілили мені вікно, двері. Чужой, а кроп є, кажу, та нету нікого. У нас нету нікого, нету, а там підвал, троє наші хлопчики. Я дуже, ми пережили. Тут уже приходять до нас уже росіяни, кажуть, вбирайтеся, то ми переходимо сюди до вас жити. А я кажу, Боже, що робить? Кажу, що робить там наш троє чоловік, як їх вивезти на Білозорку? Ми придумали, у нас була машина, при це було чужі, взяли, ми вивезли у диван одного, а другого ми вивезли у машині, сказала, що це наш батько, такий був бородатий, був такий, ми його вивезли. Ну таке, вивезли ми. А на третій вже Женя, він сильно боявся. То каже, Женя, у мене є Митрика синовий, а син у мене не був вдома. Його вивезли з внуками, з жінкою, його не було. Каже, давай я вивезу з моїми документами. Синовий Митрика була. Ми їх вивезли, заховали там у підвалі. Держали ми ще місяці і дві неділі у Білозорку. Зайшли наші українці, зайшли 11 ноября, а 12-го приїхали, їх забрали у мене. І вони всі живі, а зараз служать. Тьома, це Тьома, Серега і Женя. Служать у гарячу точку, дзвонять, мама, мене назвали.